Інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Час карантину. Українці близькі, як ніколи. І зараз ми умовно перенесемося на Канарські острови. З нами на відеозв'язку Олеся Лилак-Чижович, голова Асоціації українців на Канарських островах. І ми раді вітати вас, пані Олесю. Чи чуєте нас, чи бачите? Доброго дня, пані Ярино. Доброго дня всім працівникам п'ятого каналу. Я дуже рада, що ви, мені дуже приємно, що ви за мене згадали, що ви мене запросили. Я вас прекрасно бачу і дуже добре чую, незважаючи на таку велику відстань. Так, незважаючи на велику відстань, ми всі зараз разом, ми всі в одному човні, цілий світ солідарний, тому що кожна країна зустрілася з цією ще невідомою для неї загрозою, так, коронавірусом. Але близьке спілкування через відеозв'язок все одно залишається і бажання спілкуватися тільки зростає. Пані Олесю, як себе українці почувають на Канарських островах? Бо я, якщо серйозно, навіть не задумувалася про те, що там теж є вірус і, мабуть, карантин, і, мабуть, якісь заходи. Розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? Ну, ви знаєте, я взагалі завжди казала, що я по натурі людина, яка дуже не любить негативу. Але оскільки це на сьогоднішній день тема така дуже актуальна, і нас тут на островах проживає багато українців, відповідно, я повинна назвати цифри. І ви знаєте, ситуація, ну як вам сказати, коли почався карантин, коли нам сказали вже так конкретно про те, що існує коронавірус і що треба приймати такі різкі якісь міри, люди, звичайно, опинилися в таких ситуаціях. Це для нас було дуже так... Ну, ми не сподівалися. От. Але дякувати Богу, на сьогоднішній день я можу сказати, що цифри дуже нас тішать. І якщо будемо порівнювати зі всією Іспанією, то ми, дякувати Богу, захищені тут на островах. Тому, знаєте, напевно, я все ж таки скажу конкретні цифри, так буде набагато точніше і набагато краще. І ви зрозумієте, про що я веду мову. Якщо на території Іспанії в загальному, я говорю про загальну кількість, захворівших людей 172 655, це самі останні дані, от, то у нас на всіх островах, на восьми островах Канарського архіпелагу, 1970 людей. Якщо ми говоримо про загиблих на території Іспанії 18 165, то у нас на всіх островах всього-навсього 720. Найбільше острів, де є найбільша кількість захворівших і загиблих людей, це є Тенерифе. Значить, 1302 людей і відповідно 69 людей, які загинули. На острові, де проживаю я, всього-навсього 501 людина, яка захворіла, і 28 людей загибло. Найменше, де є захворівших людей, це є острів Л'єрро. Є один острів, на якому взагалі не зафіксовано померлих. Тобто ситуація в нас достатньо таки, якщо я завжди, я повторююся, якщо порівнювати з материком, вона у нас набагато краща. Пані Олесю, ну очевидно, що коронавірус, на жаль, так він вдарив по найбільш такій важливій соціальній складовій, як туризм, як солідарність між людьми, як спілкування. Тому що там, де люди мігрували, там, де зустрічалися, там, де найбільше їздили один до одного в гості, там, на жаль, найвищі спалахи коронавірусу сьогодні. На Канарських островах, мабуть, якби не туризм, теж, можливо, цих випадків було би набагато менше. Які сьогодні заходи карантинні вжиті на островах? Як ваша влада стримує поширення епідемії? Ви знаєте, в самі перші дні було багато критики на рахунок місцевої влади, тому що люди критикували, говорячи, що влада не прийняла таких швидких рішень. З чим я, це моя точка зору, я не згідна, тому що було прийнято дуже багато мір. І на сьогоднішній день, ну по-перше, буквально за день, за два були припинені всі сполучення з нашими островами, тобто був припинений повністю закритий повітряний простір. Так само, ну, будь-які види сполучення, які існують з островами, були припинені. До нас можна добратися тільки в якихось таких випадках, коли ти маєш, власне, якесь конкретне підтвердження, чи ти їдеш на роботу, чи ти проживаєш на островах, тоді тобі дають можливість повернутися додому. Інші міри, які були прийняті,
Ну, вони схожі з іншими державами, відповідно. Тобто нам потрібно підтримувати, дотримуватися відстані між особами. Це є метр, два. Ми не можемо виходити на вулицю. В першу чергу заборонили виходити на вулицю дітям, оскільки ми всі знаємо, що все ж таки інфекцію передають діти. Тому були закриті автоматично зразу всі навчальні заклади. Діти по сьогоднішній день сидять вдома. Це є без причини. Діти взагалі не мають права вийти на вулицю. Ні діти, ні підлітки. От це відноситься і як для дітей, так і для підлітків. Відповідно, це є дуже важко, тому що я з особистого прикладу це можу підтвердити. У моїй сім'ї двоє маленьких дітей, дві внучки мої, яким по 4,5 рочки, і насправді це є непросто. Припинене навчання, завчасно закінчені навчальна чверть. Діти, які навчаються вже у вищих, закінчують будь-які учбові заклади, вони здають всі свої екзамени в режимі онлайн. От і така от цікава інформація, саме останнє, яку я отримала вчора, що в чергах у магазини, оскільки нам, як і всюди, дозволено тільки вийти на вулицю для того, щоб поїхати в продуктові магазини і в аптеки, це єдина причина, по якій ми можемо вийти на вулицю. От, значить, вчора розказують мені, що у магазинах почали вимірювати температуру. Ви знаєте, я думаю, з чим це зв'язано. Я от довго думала, тому що думаю, ну як, от ми от місяць сидимо на карантині, таких заходів не було введено, нас не перевіряли, тому що фактично не було багато захворювань, тому і люди зразу відповіли на вимоги влади. Тому що дійсно люди повели себе дуже коректно, дуже, дуже серйозно віднеслися до цієї теми. От і вчора мені дзвонять і от кажуть, що ввели такі нові введення. Я думаю, що моя така думка, з чим це зв'язано. Вже пішли слухи, і це пішло в засобах масової інформації, що з наступного тижня ми помаленько, це буде перший регіон Іспанії, який помаленько буде виходити із періоду карантинного, періоду коронавірусу, зв'язаного з коронавірусом. Тому я думаю, зараз оці власні міри, які вводяться, бо вимірювання температури в місцях, де люди збираються, це, я так думаю, для того, щоб все ж таки перевірити ще раз, бути впевненими, що немає багато захворювань серед місцевого населення. Пані Олесю, чи обов'язковим є масковий режим на Канарських островах? Які ще є такі карантинні заходи, які мусять виконувати мешканці? Я так розумію, з дому виходити не можна без потреби, так? А як стосовно прогулянок в парку, в лісі? В нас, наприклад, в Україні заборонено. Як на Канарських островах? Без маски ми виходити не можемо на вулиці. На прогулянки нам повністю заборонено виходити. Єдине, що дозволяється, це прогулянка з собакою, і то на відстані, на дуже короткій відстані від будинку. Тобто буквально декілька метрів ви можете вийти один раз в день прогулятися з собакою. Були люди, які це як жарт, були люди, які використовували цю ситуацію для того, щоб походити, погуляти по містечку. Але насправді, коли ввели такі достатньо високі штрафи, люди почали задумуватися, тому що все ж таки нам було дозволено в перший період їздити на роботу, залежно в кого яка була робота, так і якщо це було дозволено державою, тому що були певні сфери, які було зразу автоматично заборонено. То коли люди повинні були з'явитися на роботу, відповідно з документом, який підтверджував їхнє переміщення з одної точки острова в іншу. Чи є обов'язковим тестування на Канарських островах, наприклад, в людей, в яких є симптоми ГРВІ або грипу, можливо, трошки підвищена температура? Як взагалі відбувається цей алгоритм від виявлення COVID-19 і до лікування? Як також лікують цих людей? Ну, в першу чергу у нас був запроваджений телефон такої гарячої лінії, по якій всім було запропоновано, коли виявлялися перші симптоми коронавірусу, дзвонити по цьому телефону. І відповідно,
всі консультації дають медики на іншому кінці зв'язку. Розмова йде з медиком, їх людей розпитують, люди пояснюють всі симптоми, і вже від цього запускається вся програма, вся система. Якщо медик бачить, що людині потрібно з'явитися в лікарню, значить людина їде в лікарню. Якщо це просто легкі симптоми, які людина може сама полікувати вдома, то такої потреби немає. Якщо людина залишається вдома, так, і займається самолікуванням, ну, очевидно, під наглядом сімейного лікаря, я так розумію, які препарати приймають мешканці на Канарських островах? Чим лікують вони оці симптоми, такі не дуже серйозні, навіть при зараженні COVID-19? Ви знаєте, нам зразу була надана інформація для заспокоєння людей, і лікарі говорили, що достатньо приймати парацетамол на першій стадії хвороби, просто от без страху, без паніки приймати парацетамол в домашніх умовах, і якщо будуть більш ускладнення, то тоді вже звертатися до лікарів. Яка ситуація в лікарнях? Чи вистачає, ну, банально місць, так, для хворих, для важких хворих, апаратів для штучної вентиляції легень? В таких вже, на жаль, важких ситуаціях. Так, були створені спеціальні місця, це були повністю цілі поверхи в лікарнях, які були відведені для хворих, заражених коронавірусом. Лікарні у нас повністю мають всі обладнання, які необхідні для лікування людей. І оскільки, я повторюся, смертей було дуже мало, і люди, які хворіли коронавірусом, не всі лікувалися в лікарнях, тобто в основному вони всі були вдома. На стаціонарному лікуванні мало хто знаходився, тому в лікарнях немає як такого накопчення людей, будемо так говорити. Ну так, бо попри всю загрозу COVID-19, не забуваємо цих таких оптимістичних даних про те, що в більшості випадків все ж таки він проходить безсимптомно, так, або в легкій формі. Тобто це дає надію, звичайно. Пані Олесю, вже був один Великдень у вас, так буде наступний? Бо я знаю, що українці завжди відзначають два Великодні, коли знаходяться за кордоном. Як пройшли святкування і як готуєтеся до українського Великодня? Чи відкриті церкви, не знаю, на Канарських островах, чи люди йшли до церкви на таке велике свято? Так, у нас дійсно вже цієї неділі буде друге святкування Великодних свят. І в мене, в моїй сім'ї така традиція вже давно заведена. Свята повторюються, у нас завжди подвійні свята, тому в нас їх дуже багато. От, і перші свята ми, першу Пасху, перші Великодні свята ми відсвяткували неділю тому назад. І завжди я поєдную традиції обидвох країн, обидвох моїх рідних земель. І цього разу свята, звичайно, цього року вони зовсім не такі, як кожного року, але все рівно ми стараємося якось підтримувати один одного і зробити так, щоб свято було приємним для всіх. Цього року в нашій сім'ї разом з нами святкувала мама мого чоловіка, тому я дуже хотіла, щоб для неї цей день відрізнявся, цей сніданок великодний відрізнявся якось від інших сніданків. Тому вона була приємно здивована, тому що ми її приготували зовсім окремо. Ну, окремо приготували стіл, окремо приготували всі декорації і так далі. І вона вперше в своєму житті їла наші яйця з хріном. Так що от ви уявіть собі, на Канарських островах і кананка, якій вже 80 лишнім років, вона була страшно задоволена, і їй це дуже сподобалося. От, а мої внучки, вони точкою малювали писанки вдома, от також робили там різні декорації до Великодних свят. Робимо самі собі свято, навіть якщо ми його не можемо зробити в іншій ситуації, в інших обставинах, тому що так склалося на сьогодні наше життя. Церкви у нас закриті, ми не маємо можливості піти до церкви, посвятити наші великодні кошечки, на жаль. Але я думаю, що
Все рівно це буде можливим, тому що на сьогоднішній день в онлайн-режимі, і я знаю, що багато хто буде зв'язуватися з церквами на Україні, будуть дивитися онлайн, в онлайні служби Божі, які будуть проходити в неділю. І я думаю, що це буде, нехай навіть якщо воно буде незвичайне свято, але воно, напевно, всім з нас запам'ятається надовго, тому що... У мене чомусь таке враження, що ми все ж таки будемо набагато ближче ці великодні свята, ніж інші роки. Ну, погоджуюся, неповторний цей Великдень, дуже особливий і багато чого нас вчить, напевно, вся ця ситуація. Пані Олесі, останнє питання, бо знаю, що дуже гарна українська громада є на Канарських островах. Скільки там українців і як ви зараз спілкуєтеся між собою, як ви цей Великодень український будете там разом проводити? Ну і, звичайно, чого побажаєте землякам на Україні? Ви знаєте, нас, українців, ми всі розкидані. У нас є 8 островів, і ми всі розкидані. І найбільша кількість українців живе на острові Тенерифе. Ми спілкуємося, як і всі, на сьогоднішній день в онлайн-режимі, і ми розпитуємося, ми підтримуємо один одного. Тут на острові люди дзвонюються, допомагають один одному. Як будуть проходити свята? Ну, так само, як і на Україні, так само, як і у всіх цього року. Все буде, всі поздоровлення, всі святкування. Та, напевно, навіть цей ж самий момент, коли буде пробуватися ранішня Пасха, вона буде в онлайн-режимі. І ви знаєте, я, користуючись такою можливістю, перед Великодними святами мені би дуже хотілося привітати всіх нас, всіх глядачів, які дивляться нас сьогодні, всіх, хто нас сьогодні чує, вас, всіх працівників студії, всіх моїх родичів та всіх моїх знайомих, всіх українців, які живуть, які розкидані по цілому світі. Ці свята, вони будуть такими зовсім незвичайними і зовсім з іншими почуттями, мені здається. Тому десь в якійсь мірі це, напевно, буде смуток, тому що ми, як ніколи, якщо навіть не вперше, напевно, в перший раз, ми не зможемо піти до церкви, ми не зможемо відбути службу Божу, ми не зможемо посвятити наші великодні кошечки, і ми не зможемо бути разом з нашою сім'єю. Але також вони будуть і радісні, тому що для нас, для українців, традиція великодних свят, вона є самою головною. І де би ми не були, в якій би країні, в якій би точці світу ми не проживали. І навіть якщо ми не живемо в оточенні українців, повірте мені, я зі свого досвіду вам говорю, ми все рівно зробимо так, щоб ці свята були схожі на наші українські свята. Тому ми маємо цього року таку можливість, оця перерва, яка нам надана, яку ми зараз проживаємо, цей місяць, він нам даний для того, щоб все ж таки ми мали якусь можливість таку переоцінити, подумати, зважити, зрозуміти цінності життя, які дійсно є важливі, повернути, напевно, назад цінності, які ми десь в якійсь мірі, напевно, трішки загубили десь там, коли ми бігли в такому швидкому часі, не встигаючи за речами, які ми проживали кожного дня, тому що життя в нас було настільки швидким, я думаю, що не тільки у мене, у всіх, тому деякі речі ми, напевно, десь якимось чином десь залишили там. У нас є така можливість на сьогоднішній день згадати про це все і зрозуміти, напевно, одну єдину найважливішу річ, що саме головне в цьому житті – це є жити. І я щиро бажаю кожному з вас проживати, от відчути, власне, зміст нашого життя, проживати кожну секунду з превеликим задоволенням, отримувати задоволення від того, що нам дає наше життя. І цей момент Великодних свят нехай він буде для кожного з нас особливим. Нехай кожен з нас відчує оту близькість нашими самими рідними, де би ми не були. Давайте ми поділимося цим днем нашою любов'ю, нашими співчуттями, нашим розумінням ситуації, яку ми на сьогоднішній день проживаємо. І саме головне всім, превеликого здоров'я, величезного щастя, щоб оцей період, який ми зараз прожили, нехай він залишиться в минулому, і щоб все у нас було добре. Пані Олесі, я вам дуже дякую за ці слова і тільки резюмую, що
в будь-якому куточку світу, де є українці, там буде український Великдень. Я бачу в вашій кімнаті чудові писанки, і наскільки багато там України в вашій кімнаті на Канарських островах. Велике вітання всім нашим землякам, які сьогодні знаходяться на Канарських островах. Найперше, здоров'я і гарного свята Воскресіння Христового. Ще раз вам дякую. З нами на зв'язку була Олеся Лилак-Чижович, голова Асоціації українців на Канарських островах. Дві землі, два сонця. Ось така гарна назва цієї організації. Ну, це інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Залишайтеся вдома і залишайтеся з нами.